Ой, бля! Убегай, Шевченко, Шевченко! Ну, е! Хо-хо! Давай, Шевченко! Привіт, привіт! Це Джуніорс! І так, вам не примарилось, я дійсно прикупив собі Шевченка. Він коштував мені нирки і ще трішечки зверху, але все ж таки я зміг собі його дозволити. І крім того, сьогодні ми з вами граємо у п'ятому дивізіоні. Так-так, я все ж таки перейшов сюди. Це було пізда важко, але у мене таки вийшло. Про те, як це було і як я купив собі Шевченка, обов'язково буде відео буквально через тиждень. Але сьогодні ми з вами граємо на п'ятому диві Шевченком на воротах і Ярунчуком в атаці. Це буде неймовірно, я вам обіцяю. Дивіться заставку і ми починаємо! І так, я продовжую грати на мобільному Wi-Fi, і те, що зараз 68 пінг, мені просто бляха щастить. Бля, нормальна команда у тебе, чел. Ну я тут знаю тільки декількох. Льоріс, Варан, ну і оцей верхній піздюк. Я спочатку думав, ну картка як картка, але потім виявилося, що у цієї йобаної картки 99 швидкість. То просто пізда. Він моїх центрбеків просто виносить. Так, ну що, давай, зіграємо з тобою. Я впевнений, що ми переможемо. Шевченко на воротах. Шевченко, ми всі у тебе віримо. Давай. Не дайте йому вбігти, сука! Шевченко, Шевченко, вбігай! Шевченко, Шевченко! Ууу! Є! Хо-хо! Шевченко, хорош! Яремчук! Яремчук! Блять, ну це хуйня, тут я помилився. Яремчук, друга спроба! Хо-хо-хо! Хорош, Яремчук! О, це ніхуя собі! А ви знаєте, що після цього сталося? Ніколи не здогадаєтесь. Блять. Та, сука. Коноплянка, коноплянка, коноплянка. Ну що це за хуйня? Ні-ні-ні, Шевченко. Ух, мені на секунду показалося, що забили, блять. Давай пас на Степаненка, Степаненко. Прикидуй! Ну-ну-ну! Блять, да Варан, да пішов в пізду! Циганков, прокидуй! Хорош, давай-давай-давай! Прикидуй знову! Ну-ну-ну-ну-ну-ну! Добивай! Блять, ну як так? Уже другий раз! Як тобі так щастить просто? Другий раз з лінії виносиш! Яремчук, бий! Так, ну це вже точно Яремчук поклав просто. Добре. А ви знаєте, що після цього ста? Жартуй, жартуй. Він не забив після цього, все нормас. Коноплянка, коноплянка. Пас, ну бить, да... Та як так? Два виноси з лінії і штанга, ну що за хуйня? Давай пас на Марло. Ух, який пас, Марло, сперекидуй. Ну-ну-ну. Так, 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 так. Марлос, красавчик просто, найс. Крийте його, Кривцов. Хорош, так, ну, щось він взагалі якось не грає, один гол забив. Можна Шевченком побігти, давай, Шева, вперед. Ну-ну, та блять, останнього не пройшов, Шева, назад, назад, Шева, блять. Той, стань на ворота. Закривай, Кривцов. Блять, ну трішечки не вистачило, сука. І після цього в матчі нічого цікавого більше не відбувалося. Перемога 2-3. Перша перемога з Шевченком на воротах. Це просто неймовірно. Як же мені зараз щастить. 74. Це просто найс. Ой, бля! Ой, щось відчуваю я, що буде дуже цікава гра, дякую їй. Дуже рівний по карткам суперник. Що за йобаний відскок, Шевченко? Ху-ху! Так, так, офсайд, але все ж таки Шевченко зловив. Шевченко, Шевченко! Ха-ха, він зловив з метру. Як це відбувається? Що? Як ви це поясните, їй? Це просто пізда, як? Так, добре, у нас охуєнний воротар, але все ж таки давайте комбінувати, хлопці, давайте. Яремчук!
сука. Закривайте його, Шива! Шива, хорош. Третій сейв за сьогодні, бог ти мій. Як він це робить, блядь? Він же на ворота. Ого! Ніхуя, до мене просто вся команда акробатів. Один не воротар, але ловить усе, інший просто, блядь, через себе паси віддає. Знову відскок, бля! Ну тут уже без шансів для будь-якого кіпера, Шевченко зробив все, що міг. Шева! Блять. Ні. Да блять. Ну як? Яремчук. Бля. Трішки не влучив. Так, ну все одно 4-0 рахунок. Я думаю, вже нічого не зміниться. Можна Шевченком пройтись. Спробувати усіх обфінтити і забити гол. Давай, Шевченко. Ну, давай вперед. Його кіпер вибіжав, давай, Шевченко, бий! Ну! Так! Шевченко, красавчик, він забив, будучи голкіпером! Так, що це він робить? Він теж біжить? Ну, давай, Шевченко, я теж вийду, давай, Шевченко, набігай на нього. О-хо-хо! Ніхуя він швидко біжить, давай, коноплянка! А, так близько! Шева, давай, друга спроба. Давай. Оп. Давай, Шевченко! Майже влучив. Ще точно влучимо. Давай, він знову побіг. Давай, Шевченко. Трішки не влучив в нього. Доганяй. Ні. 5-1. Блін, я думав, що ми зможемо. Так, ну коротше, весь інший час ми просто бігали до сюди, нічого, в принципі, більше не змінилося. Коротше, я програв цей матч, але це було весело, я кучу голів забив за Шевченка, він мені кучу голів забив. Це було класно. Переходимо до наступного матчу. О, ну в принципі нормас. Ну там Облак, Джуніор, Дембеле, в принципі нормас. Я думаю, впораємось. Дембеле та крити Шева. Шева, ну це клас, це просто клас кіпера. Це Шева. Шева! Хо-хо! Хорош, Шева, хорош! Степаненко! Ну! О, так, який сексуальний гол! Яремчук! Трішки не вистачило. Крити його! Ну! Блять! 1-1, добре. Блять, 2-1, ну що ж таке? Знову те ж саме, тільки з іншого флангу. Так, крити його. Бля, та сука, ну 3-1. Знову ти саме зробив. Єгор, зберися, блять. Що за хуйня? Ну так, Шева, ну давай, ти повинен усіх пройти і забити гол екстра класу. Ну пас на Матвієнка теж нормас. Хоча б асист. Ну давай, коноплянка, давай. Бля, коноплянка не зміг, сука. Мда. Ну коротше, більше нічого цікавого тут не відбулося. Я не зміг забити, він не зміг забити. Просто 3-1. Але добре зіграли, Шевченко зробив доволі багато сейвів. Оп, Пінг знову повернувся. Найс. Граємо. Так, ну що, дивимось команд. Бля. Чел. Чувак вирішив взяти собі в команду і Вернера. I play a lot of Fortnite. І Магуайра. And then Ronaldo! Мені здається, він просто мемну команду збирав, йому залишилося тільки поставити на ворота Уокера. І взагалі тоді буде ідеальна команда просто. Уокер на воротах, Магуайр в захисті і Вернер в нападі. Просто ультракомпо. Добре, все, починаємо матч, просто дуже забавно було. А якщо серйозно, зараз ми з тобою розберемося. Яремчук! Степаненко! Так, коноплянка, давай, хорош! Степаненко! Яремчук! Шева, давай! Блять, знову зловив! Степаненко! Так, 2-0, Степаненко, хорош! Маліна! Так, ну Шева, давай, 0-2, можемо собі дозволити, ідемо вперед, давай, Шева, одного, другого, третього, зараз усіх обведемо. Так. Блядь, сука, майже. Все ж таки втратив м'яч, ну сука, а? Найс, ну все. Яремчук, давай пас! Ну, Цвенков! Так, Цвенков, хорош! Так, давай, Шевченко, вперед.
Давай ще одно. Блять, ну хоча б асист, хоча б асист. Ярема, забивай! Бля, я думаю, хоча б асист. Яремчук! Сука. Ні-ні-ні-ні-ні. Бля, ну один забив, ну похуй, похуй, все одно. 3-1 я точно виграю, ти вже нічого не зміниш. І таки правда, я переміг 3-1. Вууу, ще одна перемога з Шевченком на воротах. Це просто неймовірно. О, ну це взагалі найс, нормальна команда, нічого надзвичайного, супер. Шева, ху-ху-ху, Шева хорош. Прострілюй, Маліновський! Як, як? Яремчук, Яремчук, going for the thing! Так, єс, єс! Яремчук красавчик. А ви знаєте, що сталося після цього? Як ви думаєте, бляха? Що ж мало сталося такого? Жартую, жартую, Шевченко спіймав удар. Мені не забили одразу після мого голу. Так, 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 я знаю, це неймовірно. Яремчук, давай прикидуй! А, сука! Все ж таки вибили, сука, а так близько було. Яремчук! Ну, я думав, вже я забив! Блін, це було дуже близько. Знову Яремчук! Ну-ну-ну-ну! Він вибив з лінії! Це просто пізда! Ярема! Та блять, ну як так? Другий раз! Яремчук, знову ти перекидуй, блять, та як ти це робиш? Як він знову не дав себе перекинути, блять? Та хлопці, тримайте його, сука, Шевченко, лови! Блять, як так? Ну, він мене перекинув, а я його ні, ну що за хуйня? Ну знову 1-1, хлопці, давайте вперед. Я вже тоді думав, що зараз буде неймовірний матч з драматичною розв'язкою, але... Так, сука, у мене просто вилетів інтернет, я не знаю чому, і мені зарахували це як йобану поразку, блять. Ну, ось такі приколи вас очікують, якщо ви вирішите чомусь з якоїсь дурості пограти на мобільному Wi-Fi. І оцей йобаний пінг 58 буде для вас просто щастя. Це один раз на мільйон у вас буде 58. А в більшості ситуацій у вас буде просто 158 пінг. І так, до речі, як ви можете помітити, тут уже інший воротар, не Шевченко, це я вже після всього цього, після запису мого, я зіграв ще один матч. Я просто не можу його не показати, бо це якась підбірка просто тупих голів мого опонента, я хотів вам це показати. Тут, коротше, П'ятов на воротах, і Шевченко вже в атаці. Насолоджуємось. Так, як ви бачите, у нього команда типового підараса, Бекхем, якісь інші підараси, ну, Дехеа, Трент Александр Арнольд. Ну, коротше, типовий підарас, який сидить на п'ятому дивізіоні з такими картками. Що я можу зробити? Треба грати з ним. Шевченко, Шевченко, давай! Сука, ну як він так куйово пробив? Шева! Ну, бля, ну, Шева, ну давай ти вже будеш бити нормально. Ти легенда, ти хто? Маліна! Сука, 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 сука. Знову, знову, знову. Давай, Шевченко. Навіс! Бий! Та, бля, ну знову. Давай, давай, добивай. Не встиг. Ну, блядь. Чели, тримайте його. Блядь. Блядь, Катов, ти просто... Ти гірше, ніж Шевченко, виконує свою роль на воротах, блядь. Марлос! Блядь. На який фол? На який фол? Сука. П'ятов, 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 виходь. Ух. Добре, добре, п'ятов. Молодець. Блокуйте! Хорош, Матвієнко, Зінченко, давай блокуй його. Давайте виштовхуйте його нахуй з нашого майданчика, блять. Блять, ну! Хорош. Вибивайте, да, блять. Скільки ще відскоків буде до тебе? Нарешті, блять. Шева, давай вперед на Марлоса. Марлос, давай, давай, Марлос! Пас назад! Ну, так, так, Шева. Шева просто машина. Хорош. Так, Шевченко, давай. Пас на Маліну. Маліна, ну. Ну. Так, так, так. Ще один неймовірно сексуальний гол від Маліновського. Так. Приємно.
А ви знаєте, що після цього сталося? А що ж могло статися? Що ж могло статися, сука? Як вони це роблять? Постійно забивають, просто виходимо з перерви, гол. Після мого голу зразу гол, сука. Так, хлопці, тримаємо, не даємо йому пробити. Чу, блядь, що це було? Що це було? Як це зробив? Ви бачите, тут два рикошети, блядь, два, як можна бути таким? Подивіться, два рикошети, блядь, як можна бути таким везучим? Ти що, охуїв, блядь, забивати так? Але нічого, блядь, я зараз все одно виїбу тебе. Цянко, хорош, давай пас на Шевченка. Шева, назад. Марлос, так. Марлос, хорош, 3-3. Блядь, не дайте йому забити, сука. Фух, все. Видихаємо, граємо нормально. Степаненко на Марлоса. Хорош, Марлос, давай вперед. На Цянкова. О, так. О, так. Просто вирвали перемогу, блядь. Ще 12 хвилин і все. Хлопці, захищаємось. Найс, найс, найс. Так. Треба трішки назад. Не дайте йому забрати. Блядь, ну. Що? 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 Як він з того кута забив? Що це за йобані відскоки, блядь? Мені здається, йому просто все життя не щастило, щоб йому так у одному матчі, блядь, пощастило два рази. Просто два йобаних рази з рикошетами, сука, коли він забиває. Це просто пізда. А, ну і у підсумку так, 4-4. Ми так і зіграли, я вже не зміг нічого зробити, і навіть цей чувак мене не спас. Такс, ну це в принципі все на сьогодні. Не забувайте підтримувати ЗСУ напряму або через наш Patreon. Усі потрібні для цього посилання будуть внизу. А тепер дякую усім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а також вірте у ЗСУ. Наша перемога з кожним днем все ближче. І рашисти ніяк цього не змінять. Слава Україні, друзі!